Рішення Ради Російської Федерації про дозвіл Путіну вводити війська в Україну прийняли із порушенням регламенту, з'ясували журналісти Лента.ру. За дозвіл президенту ввести війська в Україну виступили усі 90 членів Ради Федерації, які були присутні на засіданні. Після реєстрації електронне табло показало, що кворуму немає, адже зареєструватися змогли 78 депутатів, у той час, як потрібно, принаймні, 84. Далі спікер Валентина Матвієнко начебто попросила доєднати голоси частини сенаторів, які запізнювалися, а за законом їхні картки мають блокуватися.